Бізнес-план на чекові у кафе. З цього почалось створення їхнього б'юті-закладу для чотирилапих. Відкритий продовжує серію сюжетів про бізнеси, що відкрились під час війни. На черзі історія пана Андрія та його дівчини Марини. Пара відкрила розкішний грумінг-салон. Про те, як поповнення в сім'ї надихнуло їх на створення бізнесу та як в цій історії успіху замішана хороша іномарка, власники розповіли журналістці відкритого Ксенії Симоненко. До війни Андрій та Марина займались будівельним бізнесом. Інвестували в новобудови, продавали житло під ключ. Але після 24 лютого потреба в нерухомості відчутно знизилась. Задуматись про створення іншого бізнесу пару змусив новий член родини. На початку війни Андрій займався волонтерством. Він їздив до Харкова, вивозив людей, допомагав їм. Та саме у Харкові він купив Міку та з неї все і почалось. Андрій з Мариною знали, що такий улюбленець вимагає серйозного догляду. А професійних грумінг-салонів в Дніпрі, як виявилось, не так вже й багато. Тому пара вирішила створити власний. Ідею почали реалізувати у січні. Ми зустрілися у кафе, попросили бумагу, нам дали отакий кусок чека. Ми на цьому чеку розписали кроки, які нам потрібно робити для того, щоб прийти к реалізації. Одразу після цього Андрій пішов на курси грумінгу, щоб дізнатись більше про цю сферу та зрозуміти, яких йому треба шукати співробітників. Після навчання розпочався стандартний шлях – пошук приміщення, ремонт, закупка меблів, обладнання та косметичних засобів. Планували реалізувати проєкт не більш ніж за 2 місяці, тому діяли швидко. Дизайнер, дівчинка, коли почула ці сроки, вона зробила круглі глаза, сказала, це нереально, і почав переубіждати, що це реально, це вийде. Розмах проєкту достатньо великий. Андрій каже, щоб створити такий грумінг-салон, треба продати хорошу іномарку. Ця штука доволі дорого коштує, комплектом вона стоїть більше 1000 євро. Для комфорту тваринок в салоні організували зони очікування з м'якими подушечками та іграшками. Однак, якщо чотирилапому гостю тісно в тимчасовому житлі, його випускають побігати по салону. За поведінкою пухнастих гостей слідкує директорка салону Міка. Втім, неочікувані ситуації трапляються. У нас один песик, він, як це лагідно обізвати, трошки обгадив стіну. Андрій та Марина подумали не лише про комфорт тварин, а й про спокій їхніх власників. Встановили функцію онлайн-відеонагляду. Ця можливість дозволяє спостерігати за процесом будь-де, адже коли власник присутній на процедурі, тварина з великою вірогідністю буде нервувати, вириватись із рук та проситись до хазяїна. Ми вигадали такий формат, коли ми надаємо доступ до наших відеокамер. Ви маєте можливість піти у кафе напроти нас, випити смачну каву та насолоджуватися тим, що з вашою твариною добре обходяться і надають якісну послугу. Війни та ризиків, створених нею, пара не боялась. Більш того, вони переконані, що це найкращий час для змін. Ну, а коли жити? Постійно були якісь труднощі, які зупиняють нас. Війна, кризиси, і ще якісь негаразди у державі. Постійно якісь будуть препятствия, да, і потрібно робити зараз, жити зараз і не боятися робити. І тоді точно щось та вийде. Ксенія Симоненко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».